6 грудня. Сьогодні церква у календарях згадує святого Амфілохія, єпископа Іконійського і Григорія, єпископа Акрагантійського. Святий Амфілохій народився в Кападокії. Був він сином багатих батьків і здобув високу освіту. Вивчав право, але пізнавши марноту цього світу, покинув навчання і провадив життя на самоті. Молився, постив і доглядав свого старого батька. Одного разу йому треба було поїхати до Іконії Писидійської. І потрапив він до міста саме тоді, коли місцеві єпископи зібралися, щоб вибрати для цього міста нового єпископа. Коли до них дійшла чутка про його прибуття, то всі голоси віддали за нього. Бо про його благочестиве і святе життя знали в усіх околицях. І так, всупереч своїй волі, він був поставлений в 374 році єпископом Іконії. І дуже скоро його полюбили всі мешканці міста.